Баба Настя, побачивши мене, жахнулася. Як же тепер бути? Немає ж ні ниток, ні голки. Та я вийшов із становища. Вирізав із скіпки колодочки і прикрутив їх до штанів тонким дротиком. Котушка його зберігалася у мене в кишені ще з Києва. На тому моє спілкування з чередниками скінчилося. Відтоді ми з Діною занадились ходити на луг. Вона збирала квіти, а я розповідав їй про свої вигадані історії. Знову повернувся до казки про красуню Ейну і її батька, тільки тепер пропускав місця про їхню улюблену страву – бутерброди з варенням. Зате доповнив оповідь епізодом про кохання. І виходило, що Ейна захворіла на невеликовну недугу від палкого кохання до юнака, який плавав і загинув у морі. Діна слухала мене і сумно зітхала. Якось баба Настя попросила мене залізти на горище, дістати звідти сушені яблука, щоб приготувати узвар. Там я, немов, відкрив для себе новий світ. На горищі було так цікаво, що я мало не перебрався туди жити. Кожну вільну годину забирався на горище і почував себе, немов, десь у африканських джунглях. Запашне сіно, пучки лікарських трав, мішечки з сушеними фруктами, насінням, густе павутиння з комахами, тепле, трохи задушливе повітря, але зовсім не жарко, хоч на дворі пече полуденне сонце. Лежу собі на сіні і спостерігаю крізь шпаринку під стріхою, що відбувається на вулиці. Пробіг чужий собака, копошаться у пилюці кури, гордовито піднісши голову. Між ними походжає червонястий півень. Він такий же горластий і непосидючий, як і його хазяйка баба Євга. Скрипить незмащеними колесами віз. Дідусь з дерев'яною ногою смокче цигарку і ліниво смикаючи вішки, підганяє меренів. А он де крокує сільський староста, уважно поглядаючи хазяйським оком по сторонах. Нашу хату він обминає. Бабу Настю не любить, але поважає, навіть трохи побоюється. На вечірні молитви до неї часто приходить і його мати. Старенька бабуся, в якої чомусь завжди сльозяться очі. Лежу, спостерігаю, думаю про своє життя. Де тепер моя мама? Вирвалася з полону чи ні? Як живе без мене старший братуха Вітько? Розжився він сьогодні на їжу чи ні? От якби і його сюди, до мене. На городі тут і огірки, і морква, і цибуля. Скоро зачервоніють помідори. Живу, наче в раю. І роботи небагато. Наколов дров, приніс води, прогулявся по городу з сапою, прополов бур'ян і відпочивай аж до вечора. Правда, сьогодні ще й полагодив хвіртку, доточив лозиною тин, щоб дурні курки не вистрибували на вулицю. Днями селом проїздили на мотоциклі німці, побачили сусідську курку і схопили її, найкращу їжину несочку. Бачу зі свого спостережного пункту, як прочинилися двері їжиної хати, і на подвір'я вийшла Діна. Подивилась на наш город, певно мене шукає, і випорхнула на вулицю. Зараз перейде на той бік і побіжить на луг, я сказав їй, що чекатиму там на неї. Підхоплююсь і стрибаю на драбину, аби швидше наздогнати сусідську дівчину. Драбина не міцна, хитається. Від жердини одривається перетинка, і моя нога сковзає вниз. Мало не впав. Спустившись, дивлюсь на пошкоджену перетинку.
але під рукою немає ні мотузки, ні гвістка. Та й часу бракує. А, вирішую, я зроблю це, коли повернуся. Притулив перетинку до жердини і побіг наздоганяти Діну. Прогулюємось понад річкою. Я розповідаю дівчині про Дніпро, який він широкий і непокірний біля Києва. Де там перепливти через нього? Там, де ми жили з мамою і татом, теж була колись повноводна річка, ніби виправдовується Діна. Люди кажуть, одного разу вона розлилася широко, а через неї переплавлявся на човні Наполеон. Він так квапився до Москви, що з нього злетів капелюх і потонув. Я, звичайно, не вірю її байкам. Ми йшли лугом, коли якась жінка закричала з горба: «Біжіть, мерщій, додому, там баба Настя помирає». Я летів до хати, не відчуваючи під собою ніг. Бабу Настю вже поклали на лежанку. Як усе це сталося, не знаю. Баба Євга розповідала, що кликала, кликала її, а вона не озивається. Відкрила двері в сіні і бачить. Лежить баба Настя на землі, кров'ю облита. Мабуть, лізла на горище, оступилася і впала на огорожу, за якою тримала підсвинка. Наразилася потилицею на кілок. Євга щинила гвалт, збіглися люди, і от... Баба Настя пролежала 2 дні і, не приходячи до тями, померла. Звістка про смерть старої докотилася до навколишніх сіл. Цілий день до труни йшли віруючі. Зібралося стільки народу, що староста злякався, доповів у райцентр і звідти прислали поліцаїв, аби стежили за порядком. Однак усе відбувалося спокійно. Цілу ніч у хаті блимала лампадка перед іконами, на стіні висіла гасниця. Баби читали молитви над тілом покійниці, змінюючи одна одну. Біля двору юрбилися незнайомі люди – сліпці з дітьми-поводирями, жебраки, юродиві. Всі казали, якою доброю була баба Настя. Одна бабуся в чорному розповідала, ніби їй вночі було видіння, і Матір Божа проголосила бабу Настю святою. Батюшки в селі не було, тому панахиду правили жінки. Як і належить, голову небіжчиці прикрасили вінчиком, у руки їй струмили хрест, голосили, плакали, ридали. Я стояв з набряклими від сліз очима, і мене трусила пропасниця. Був певен, що смерть баби Насті лежить на моєму сумлінні. Це я винен у всьому. Я зламав перетину на драбині і не прикріпив її до жердини. Поспішав на зустріч з Діною. Може, і справді бабуся наступила на ту перетину і впала. А може, їй запаморочилось у голові, і вона втратила свідомість? Невідомо, як воно було насправді. Наступного ранку після похорону я взяв свою торбину і вирушив у дорогу. Баба Євга напередодні відрізала мені окраєць хліба і шматок сала. Часнику, огірків і зеленої цибулі нарвав собі на городі сам. Вийшов на шлях, оглянувся. Євга стояла на порозі і витирала подолом спідниці сльози. Діна ще спала. З нею я навіть не попрощався. За селом серед поля зупинився, звів до неба очі, простяг руки, як той скитник на малюнку в Патерику, і голосно заридав. Хотів молитися, просити Бога помилувати мене, відпустити тяжкий гріх, та не міг вимовити ні слова. Гіркий клубок застряг у горлі, і я немов занімів. Розділ 20. Хлоп'ячі розмови. Першою з фольксдойчів у будинок поселилася пані Алочка. Вона
і заносили їх у парадне. Потім машина від'їхала, і у двір підрулив лискучий «Опель-капітан». З нього вискочив офіцер зі сріблястими погонами, хвацький розчинив задні дверцята, і з кабіни виступила струнка білява жінка років 30, з підфарбованими шнурочками вищипаних брів і жирно напомадженими губами. Побачивши нас із Відьком на східцях Ганку, вона запитала російською мовою: «Хлопчики, ви тут живете?» І, не чекаючи відповіді, наказала: «То беріть мої валізи і піднімайтесь нагору». Ввечері вона постукала до нас. «Мене звуть Аллочка», – відрекомендувалась і додала: «Поки що будемо сусідами. Ви ж виселяєтесь?» Ми з братом мовчки кивнули. «Оце вам на допомогу», – проказала, подаючи пакетик сахарину. Цукру в місті не було, тому на сахарин відчувався великий попит. На базарі за такий пакетик можна було отримати 10 склянок борошна. Наступного дня Відько так і зробив, тільки виміняв сахарин на сало, а сало збув за 10 пачок мадярських сигарет. У день я вже стояв на звичному місці Євбазу на розі Степанівської і поштучно продавав цигарки, вигукуючи: «Сигарети Ліванте, гуніє, мадярські». Ще коли була з нами мама, Відько привів додому свого колегу по гешефту, мадярського солдата Андрієша. Вони познайомилися взимку на Євбазі. Туди часто заглядали сателіти німецького війська – мадяри, румуни, італійці. За своїм службовим становищем вони стояли на ранг нижче німців. Це позначалося і на їхній поведінці, і на тому, як до них ставилися ми. Коли на базарі з'являвся мадяр, його оточували завсідники, і починалася торгівля. «Пан мі ван, сапун ван». На суржику з польсько-угорських слів це означало: «Пане, що там у вас? А чи є мило?» Найпростіше було контактувати з мадярами, можливо, тому, що здебільшого це були сільські хлопці, яких примусово мобілізували на війну. Відько підтримував з Андрієшем ділові стосунки, вимінював у нього цигарки і мило за всіляке заліздя. А заліздям вважалися мідні вироби, переважно ручки від вікон і дверей, а також внутрішні замки. Хлопці обходили незаселені київські будинки і запасалися цим товаром. Мадяри і румуни, мабуть, відправляли вироби з міді додому. Андріаш, на вигляд чоловік років 30, чорнявий, в уніформі болотного кольору, несміливо увійшов у нашу квартиру в Михайлівському провулку і, полохливо озираючись у просторому коридорі, кілька разів перепитав: «Дир-дир? Партизан? Нікс?» Відько впевнено відповів: «Нікс, нікс, партизани. Тільки оцей кіндер, малий кіндер», і показав на мене. Андрієш зупинився біля чорного рояля у великій кімнаті, відкрив кришку, провів пальцями по клавішах. Запитально поглянув на Відька. «Ду, біст?» – поворушив пальцями, мовляв: «Чи ти граєш на цьому інструменті?» Відько ламаною німецькою пояснив, що це не наша квартира, ми живемо тут тимчасово, невдовзі нас виселять звідси. Будинок призначений для фольксдойчів. «Я, фольксдойч», – зрозумів мадяр і підвів очі на високу стелю. «Зер гуд, форштейн». Відтоді Андріаш став часто заходити до нас, вирішуючи з Відьком комерційні справи. Його казарма містилася навпроти, у жовтій будівлі на Володимирській. У новому гешефті братухи знайшлося місце і для мене. Я прилаштувався продавати на Євбазі мадярські сигарети і невдовзі став своїм серед тамтешніх.
Кому води холодної, кому води? За кварту води в спекотні дні бувало кидали українську марку. Торгувало водою нас четверо з кожного боку базару. А керував нами Юрко Петруша, 16-річний парубок, білявий, кругловидий і дуже балакучий. До всього він ще й складав віршики з будь-якого приводу і на будь-яку тему. Коли мій братуха знов утік від облави на базарі, Петруша, зустрівшись із ним, видав такий експромт. «Не з'являйся в жоднім разі, в час облави на Євбазі». Петруша жив десь на Бесарабці, в районі Собачки. А поблизу Євбазу мешкала його тітка, материна сестра, старенька жіночка, колишня вчителька. І він щодня провідував її, приносив їжу, бо вона була хвора і майже не підводилася з ліжка. Юрко знав усіх сусідів по будинку на Степанівській вулиці, чемно вітався з двірником і носив у кишені круглий ключ-вертку від дворового крану. Заправити наші відра літньої пори міг тільки Петруша. І за це ми віддавали йому частину виручки. Як на наш погляд, Юрко Петруша був спекулянтом середньої руки. Він сам не торгував ні водою, ні цигарками, не закладав поліцаям чи наглядачам тих, хто продавав заборонений товар, справжній хліб, шнапс чи німецькі марки. Він був посередником. Вам треба постачальника камінців для запальничок? Зверніться до Юрка. Необхідно роздобути гасу? Теж до Петруші. Бажаєте недорого позбутися краденого? Він зведе вас з надійними людьми. Але сам Юрко нібито залишався осторонь усіх цих справ. До нього можна було звернутися тільки за порадою. Хоч він теж прагнув стати справжнім комерсантом. Якось, відкручуючи нам з Йоселе водопровідний кран у дворі, Петруша прохопився. «Ех, шпана! Мені б відкрити тут на розі власний кіоск. Тоді б я розгорнув справу». Порожніх будок у місті було хоч отбавляй. Але ж за торгівлю в них треба сплачувати податок. Набігавшись за день по вулицях, ми сиділи у великій кімнаті і пили кип'яток, приправлений ерзац кавою з каштанів, яку нам приніс Андріаш. Він влаштувався у глибокому засмальцьованому кріслі і насвистував мадярську мелодію. Андріаш мав гарний слух і виводив такі милозвучні наспіви, що його можна було слухати годинами. У вільний від служби час він тепер частенько заглядав до нас, приносив щось із їжі, галету чи огризки ковбаси, пригощав, а сам, пірнувши у м'яке крісло, закидав ногу на ногу і дивився, як ми з Відьком уминаємо його продукти. Іноді занурював пальці в мою чуприну, пригортав мене до себе і промовляв: «Малий кіндер». У Андріаша на батьківщині залишилася дружина і маленький син. Він сумував за ними і, певно, тому так прив'язався до нас. Просто приходив, сідав у крісло і починав насвистувати рідні мелодії. Коли-неколи перемовлявся фразою з Відьком, той знав окремі німецькі слова, і вони розуміли одне одного. Мені ж казав одне й те саме – «Малий кіндер». У двері постукали, і на порозі з'явилася наша нова сусідка пані Алочка. В будинку ще не полагодили водопровід, тому час від часу вона зверталася до нас по допомогу. От і сьогодні ми з Відьком наносили їй з двору цілу ванну води, а пані Алочка прийшла віддячити. «Ви гарні хлопчики, сумлінні мої помічники», – почала вона, не звертаючи увагу на нашого гостя. «Ось вам на згадку».
з нацистською червоною пов'язкою на рукаві, в брюках галіфе і дзеркально начищених чоботях. «А це тобі», – подала мені мальований пейзаж у темній дерев'яній рамці. З пані Алою ми намагалися підтримувати дружні стосунки. До неї заходив німецький офіцер, і ми сподівалися через нього щось дізнатися про долю нашої мами. Куди її відправили? До Німеччини чи на примусові роботи? З тих пір, як ми розлучилися у Фастові, від неї не було жодної звістки. Сусідка пішла, залишивши нам свої подарунки. Андріаш поволі підвівся, взяв полотно з пейзажем і довго розглядав його. «Гуд!» – проказав нарешті і провів долонею по моїй голівці. На Вітьків подарунок навіть не глянув. Назавтра я показав свою картину Юркові Петруші, попросив його допомогти вигідно продати її. «Дуже сумний пейзаж», – висловив свою думку Юрко. «Та нічого, спробуємо». До цього я сам намагався продати її. Виклав на прилавку базару, простояв більше години, однак ніхто навіть не зупинився. Лише якийсь дядько на підпитку подивився і спитав: «І скільки ти хочеш за цей осокір?» На полотні був намальований осінній пейзаж. Похмурий вечір, сталевим холодом блищить річка, а попід берегом самотньо стоїть човен, прив'язаний до осокору. «Скільки дасте?» – дипломатично відповів я. Дядько розреготався. «Та ж нема за що платити. Навіть дров з нього на зиму не вистачить. Десь украв, еге», – загадково підморгнув мені і пішов далі. Ввечері Петруша віддав Вітькові якісь гроші за ту картину, а ще через тиждень нас із братухою перестріла у дворі пані Алочка і обурено зауважила: «Не знала я, що ви так нечемно ставитесь до подарунків», – грізно блимнула на мене очима. «Сподіваюсь, ти свого портрета не продав?» – звернулася до Вітька. Виявляється, той осінній пейзаж з човном хтось уже виставив у комісійному магазині. Про це доповів нам увечері всезнаючий Миколка Кайло. Вони з батьком прийшли допомагати нам пакувати речі. Наказано завтра звільнити квартиру. Будинок готують для заселення фольксдойчів. Нове житло для нас підшукав Юрко Петруша. Дві невеличкі кімнатки в районі Євбазу. Всі наші пожитки вмістилися на тачці Петра Івановича. Розбирати буржуйку не стали. В новій квартирі між кімнатами стояла висока піч, яка обігріє все помешкання, було б тільки чим топити. Ми присіли востаннє на підлозі просторої кімнати і дивилися на Вітьків подарунок – портрет фюрера, не знаючи, що з ним робити – залишити тут чи забрати з собою і викинути десь по дорозі. Вирішили все-таки забрати, аби не накликати на себе біду з боку пані Алочки. Ще подумає, ніби ми знехтували й цим подарунком. «Ех, хлопці!» – зітхнув Миколка Кайло. «Коли б можна було поїхати в Німеччину? Ну, скажімо, записатися в остарбайтери, а там пробратися в Берлін і викрасти Гітлера. Привезли б ми його до Сталіна. І кінець війні. Повернулися б з фронту ваші дядьки, приїхала б Ванда, знайшлася б і ваша мама, і знову зажили б усі, як колись». «Цікаво, а що б зробив з ним Сталін?» – раптом озвався Вітько, киваючи на портрет. «Мабуть, влаштував би над ним загальний суд і суворо покарав», – висловився Кайло. «Звали б на Красній площі в Москві шибеницю і привселюдно повісили, як оце вішають у нас на Бесарабі».
мати категорично заборонила заводити балачки на цю тему. А за окупації взагалі стало не до того. Німців ми не любили. Тут нічого не скажеш. Ішла війна, гинули наші рідні, знайомі, та й народилися ми за іншої доби. Нова влада здавалась нам набагато гіршою. Німці – вороги, з цього приводу не могло бути іншої думки. Петро Іванович мовчки чадив самокруткою, схиливши голову, і не брав участі в розмові. Сьогодні він був під мухою. Після того, як його улюбленицю Ванду забрали до Німеччини, світ для нього затьмарився, і він почав тягтися до чарки. Самогоном торгували на всіх ринках. І на Євбазі, і на Бесарабці за довгими прилавками зрання вистроювалися боби з трилітровими суліями, наповненими каламутною рідиною, продаючи її на розлив. Петро Іванович приходив на ринок, маючи при собі порожню півлітрову пляшку з увігнутим всередину конічним денцем, і нахилявся до кожної баби посмакувати її продукцію. Так було заведено. Самогон бризкали на денце пляшки, покупець пробував і вирішував, брати чи не брати. Петро Іванович обходив ряд і повертався додому вже на підпитку. Наступного дня вирушав на інший базар. Досмоктавши самокрутку, він сплюнув на підлогу, підвівся і мовив: «Дурні ви, хлопці, дурні! Такі дурні, що далі нікуди!» Помовчав, ніби роздумуючи, казати далі чи ні. Відтак узяв до рук портрет Гітлера, поглянув на нього, знову плюнув, тепер уже на скло портрета, і жбурнув його долу на паркет. «Що Сталін, що Гітлер – одна компанія», – заявив він. «Один винищує людей, і другий. Один сіє смерть, і другий. Подохли б вони обидва, і люди б полегшено зітхнули. Годі базікати, збирайтеся, поїхали». Петро Іванович був загадковою людиною. Миколка Кайло розповідав нам, що батько виріс сиротою. З 10 років заробляв собі на хліб. Працював на шахті під землею, слюсарював, вивчився на машиніста паровоза. Під час революції подався за більшовиками, став кавалеристом, дійшов з Будьоним аж до Варшави. В Польщі був тяжко поранений. Дівчина з Полісся виходила його, з нею він і побрався. Згодом переїхав до Києва, працював на заводі. Коли його як комуніста мобілізували на село розкуркулювати селян, він, повернувшись, поклав партквитка і заявив, що не хоче далі залишатися в партії. На диво, його не заарештували. Казали, ніби він вчинив так за вказівкою КДБ. Інші пояснювали це тим, що в нього жінка полька, але дожив Петро Іванович, слюсарюючи до початку війни, і досі залишався зовні до всього байдужим. Ми спустились у двір, де нас уже втомився чекати біля тачки Йоселе, який тепер, наче тінь, скрізь супроводжував Петра Івановича. Розділ 21. Образа. У Відька розлізлися чоботи. Розлізлися в прямому розумінні цього слова. Повернувся з вулиці, а поперед пальців правої ноги стирчить онуча. Відвалилася підошва, довелось її прив'язати дротиком. Власне, назвати чоботами його взуванку можна було умовно. Це був конгломерат з черевиків і крах. Основу становили старі солдатські черевики, до яких були доточені зношені краги, що їх ми випадково знайшли в комірчині ще на старій квартирі. Довго не знали, до чого їх прилаштувати.
доточив до черевиків, щоб не так мерзли ноги, все ж хоч якісь халяви, ще й шкіряні. Краги були пришиті до черевиків так, що застюбувалися спереду, ніби ремінці продовжували шнурівку. І коли Відько взував свої чоботи, він ставав схожим на персонаж з фільмів Чарлі Чапліна. Там краги носили водії автомобілів. Щоправда, вони були ще й у шкіряних куртках, картузах і мотоциклетних окулярах. Та й застюбувалися в них краги, здається, ззаду. Повернувся Відько додому замерзлий, насуплений, мов хмара, і одразу ж з порога кинув. «Шукай, чіпай дратву, будемо ремонтувати моє взуття». «Може, краще віднести до Петра Івановича?» – несміливо заперечив я. «Ти з хати виходив?» – відповів Відько. «На дворі такий мороз, що не можна дихати. І оце я по такій холоднечі чим чекуватиму босоніж аж до Петра Івановича? До того ж він уже, напевно, добряче вмазаний. Зробимо й самі не гірше від нього». І ми взялися до справи. Спочатку витопили піч, щоб працювати в теплі. Весело потріскували в грубі сучкуваті полінця, рештки старого крислатого каштана, що ріс на вулиці, а ми з дозволу двірника, Гілля затуляла йому вікно на першому поверсі, глибокої осені спиляли його, поповнивши таким чином свій скромний запас дров. Нарешті Відько наказав: «Годі розбазарювати тепло, закривай засувку». Я тут же виконав його розпорядження. Робота посувалась мляво. Відько проколював дірочку в підошві, зачіплюючи корінець халяви черевика. Я вощив дратву і подавав йому гострий кінчик. Він протягував її у вузесенький отвір тим самим шилом. Наче й небагато енергії витрачалося на таке заняття, але ми швидко втомились. «Тиба, яка нелегка справа», – зауважив я. «Не дарма шивці так лаються?» «Дурне», – виважено заявив Відько. «Просто ми з тобою голодні, через те й знесилились. Давай-но відпочинемо». Ми відклали розібраний чобіт і підвелися з підлоги, притулилися спинами до натопленої печі. «Ти аж почервонів», – кинув я Відькові. «І в голові гуде, наче в димарі», – відказав він, – «певно від голоду». Кілька хвилин перепочивши, ми знову всілися на підлогу ремонтувати взуття. Але тепер робили це через силу. Я ледве стримувався, аби не закуняти. Кліпав очима, відганяючи від себе сон. Відько теж сопів, неквапно орудував шилом, ще повільніше протягував дратву. Мені чомусь пригадалася дитяча казочка про те, як бідолашна Оленка зашіптувала на лузі корівоньку, погладжуючи її рукою по голівці: «Закривайся, ліве око, а тепер засинай праве». В стані такої корівоньки перебував і я. Склепилося одне око, от-от заплющиться й друге. У цю мить зачувся наполегливий стукіт у вхідні двері. Хтось добивався до нас. «Іди відчини», – сонним голосом проказав Відько. Він і сам уже куняв. Я спробував підвестися на ноги і не зміг. Перед очима все стрибало, наче я кружляв на каруселі. Скроня гупало, ніби хтось бив довбнею по голові. Тримаючись за стіни, нарешті якось доповз до вхідних дверей, відкинув гачок. Це був Йоселе. Від нього пашило морозом. Щоки червоні, з-під насунутої на брови шапки-вушанки, отороченої овечим хутром, від якого тепер залишилися
і під самим ротом стирчав тугий вузо. «От і холоднеча ж!» – протяг він. Раптом вираз його обличчя змінився. Замість звичайних бісиків в очах з'явився переляк. Йосила кілька разів глибоко втягнув розширеними ніздрями повітря і закричав: «Та ви ж у чаді те! Розкривайте вікна й двері і мерщій на вулицю! Тут нема чим дихати!» Рвучко прочинив вхідні двері і заходився піднімати з підлоги Відька, котрий уже очманів від чаду, дивився навколо виряченими очима і не міг нічого второпати. За хвилину ми, наче п'яні, повільно спускалися сходами на вулицю. Завернули у внутрішнє подвір'я і довго стояли біля парадного, поволі відходячи від чаду. Коли б не Йосале, мабуть, ми з братом уже ніколи не дихали б свіжим повітрям. Минув якийсь час, і Відько побрів додому дошивати свій чобіт. Ми лишилися вдвох із Йосале. Водогін у будинку не працював, користувалися колонкою у дворі, а щоб вода в ній не замерзала, з крана постійно точилася струминка. Від неї навколо колонки намерзла слизька ковзанка. Те було так зручно кататися. Ми по черзі розбігалися і неслися крижаною доріжкою від колонки аж у підворіття. Якщо вдало розрахувати напрямок руху, то можна було виїхати з двору на вулицю. Ковзанка збігала аж на тротуар. Та мені дістатися так далеко не щастило. Виною тому були моя взуванка. Ще минулої зими мати пошила мені зі старої ковдри валянки, а Петро Іванович склеїв чуні. Взуття вийшло тепле, не пропускало вологи, тож ноги в мене завжди були сухі. Не боявся я найлютіших морозів, але мав з тими чунями чимало клопоту. Де роздобув для них Петро Іванович гуму, так і залишилося таємницею. Тільки чуні були яскраво-червоного кольору, і всі хлопці сміялися з мене, обзиваючи семафором. «О, семафор об'явився!» – посміхалися вони, забачивши мене. «Значить, можна рухатись. Тільки чому вони в тебе червоні? Краще б ти перефарбував їх на зелені. Приємніший колір означає шлях відкрито». Та не це було найнеприємніше. Чуні не мали підошви. Суцільна гума що зверху, що знизу, і тому ходити в них було слизько. Ступивши на ковзке, не можна було втриматись на місці. І куди тебе понесе, ти не знав. Чи вперед, чи назад, а чи вбік. Підошва без жодного рубця. Під ногами ковзко. А коли на дворі було слизько, я тільки й знав, що падав. Так було й того дня. Йосале у своїх довжелезних калошах, прив'язаних мотузками до стьобаних валянок, йому їх шила Миля Григорівна, міцно стояв на ногах і скочувався ковзанкою аж до підворіття. А я щораз їхав у бік, мене зносило, мов тріску у струмочку, ноги розповзалися, і, втративши опору, тіло розпростовувалось на землі. Так ми й бігали подвір'ям, розпашілі від морозу, засніжені, веселі. Скісні сонячні промені поволі розчинялися. Холодний зимовий день переходив у вечір, ще трохи й стемніє. Час було розходитись по домах. Йосале востаннє з'їхав слизькою ковзанкою і подався в туалет. Нужник містився біля смітника в закутку двору. Я був зайнятий ковзанкою і не звернув уваги на те, як через кілька хвилин після Йосале до нужника пройшов німецький офіцер.
Минав час, а Йосили все не виходив. Уже давно повз мене гордо прокрукував на вулицю німець в синюватій шинелі з ліхтариком на ґудзику. А Йосили і досі не з'являвся. На дворі швидко сутеніло, і я занепокоївся. Охоплений неприємним перечуттям, нехідь попрямував до хатинки нужника у віддаленому кутку двору. За дверима чулося тихе квиління. «Що це? Пищать миші? Чи хтось плаче?» «Йосили!» – напівголосно покликав я. «Що там з тобою? Ану, виходь!» Він вийшов, і я не впізнав його. Обличчя, клоча шкури на шапці і комірчик старенького пальта були вкриті жовтим льодовим панциром. Лише уважно придивившись, я побачив, що це замерзла сеча. І враз зринула здогадка. Той німець помочився на нього. Схлипуючи від сліз, обурення і переляку, Йосиле розповів мені, що сталося. Він розстебнув пальтечко і щойно присів, як скрипнули двері, і до вбиральні зайшов німець. Поруч була ще одна порожня кабіна, відгороджена заледенілою кам'яною стінкою. Та німець зупинився якраз навпроти хлопчика. Йосиле кахикнув, подав голос, аби Фриц звернув на нього увагу. Однак той лише посміхнувся і, відкинувши полу шинелі, спрямував цівку сечі просто йому в обличчя. Хлоп'я поворухнулося, спробувало підвестися, щоб уникнути такого приниження і знущання. Тоді німець поклав ліву руку на кобуру з пістолетом, недвозначно погрожуючи. Йосиле задубів з переляку. Не міг ні дихати, ні кричати. Очі заступила полуда, тільки відчував, як по щоках стьобає гаряча цівка смердючої рідини, що відразу ж охолоджується і стискає шкіру жорсткою кіркою. Дивлячись на безпорадного Йосиле, я й собі заплакав. Чим я міг зарадити йому? Що ми взагалі могли зробити, двоє знедолених хлопчаків? Йосиле потроху оговтався, заспокоївся, розмотав хустку і тремтячими руками витер обличчя. Очі його спалахнули гнівом. «Нічого, ми з ним ще зустрінемось. Я запам'ятав цю пику». І знову розридався. Розділ 22. Кишенькові злодії. Був у нашої шпани свій кумир – Льонька Келар. Будь-яку пору року він носив кепочку з коротеньким кругленьким дашком і постійно посміхався, показуючи низку білих зубів, між якими зблискувала саморобна фікса, виточена з мідної гайки. А ще він раз по раз спльовував, проціджуючи слину крізь верхні зуби з характерним цвірчанням. Тіло Льоньки Келлера, єдиного з усіх, кого ми знали, було розмальовано татуїровками. На грудях широко розпростав крила могутній орел, тримаючи в кігтях голу жінку. На правому плечі морська кітва, обвита змією. Між великим і вказівним пальцями лівої руки – дата 1925 і поруч напис «Льоха». Цей відчайдушний хлопець умів, здається, все. Грав на гітарі, співав блатні пісні, вибивав чечітку і мав незвичайний талант швидко сходитися з людьми. Жив Льонька на шулявці у своєї бабусі, ні від кого не залежав, сам видобував гроші на прожиток собі і утримування старої. Хто в нього батьки і де вони, цього ніхто не знав. Льонька ходив, трохи похитуючись, як моряк, завжди у супроводі двох кремезних парубків. Величав він їх дещо незвично – Шиван Іца та Шиць Грица, тобто Іван і Гриць. Усі льончині
Часті повтори звуків «ши» і «ц» створювали враження, ніби звучить румунська або циганська мова. На Євбазі Люнька з'являвся по кілька разів на день. Підходив до гурту картярів, стояв, придивляючись до публіки. Відтак хтось із них трьох, він сам, Іван чи Гриць, теж приєднувався до гри. Спочатку для годиця програвав сотню, потім підвищував ставку і на диво присутніх загрібав великі гроші. Задоволено посміхаючись, трійця залишала базар, щоб за 2-3 години знову повернутися сюди. Донька Келлер зі своїми хлопцями робив великий гешефт, обдурюючи довірливих простаків. Адже вів цю гру його ж спільник, фокусник Яшко. Сидить собі симпатичний юнак і тасує в руках 3 карти. Одну червоної масті і 2 чорної. Умови гри не складні. Фокусник кидає на землю всі 3 карти, показавши кожну присутнім. І ставить у заклад 50 карбованців, що ніхто не вгадає червону масть. Хочеш випробувати свою долю? Став і ти на кін 50 карбованців. І знаходилося чимало таких, що йшли на ризик. Однак ніхто з чужаків ніколи не вигравав, бо діялося звичайнісіньке шахрайство. Натренованими рухами Яшко ховав червону карту в рукав і так само вправно опускав її в долоню, коли вступав у гру свій. А своїми були Льонька і його супровідники. Коли в Яшка назбирувалося багато грошей, вони підходили і вигравали їх у нього, щоб бува його не обікрали. А ввечері ділили виграш на 4. На кожному базарі була своя група таких картярів. Та боронь Боже поткнутися туди чужинцям. Тоді починалося розбирання кулаками і кастетами. Спалахувала бійка, яка нерідко кінчалася втручанням поліцаїв, а це означало відправку до Німеччини. Офіційно азартні ігри на вулицях були заборонені. Однак хіба ж перевіриш, що там робиться в гурті людей? Тим паче, що їх оточили наглядачі, які на випадок небезпеки відразу ж подадуть умовний сигнал. Важко перелічити, скільки разів Льонька Келлер і його спільники потрапляли в поліцейські облави. Їх садовили у вагони і вивозили з Києва. Здавалося, на них уже можна поставити хрест. Одного разу Яшкове місце на Євбазі навіть зайняв інший картяр. Нові шахраї пропрацювали кілька днів, аж тут повернулася Льончина банда і відбулася сутичка, під час якої непроханим конкурентам спустили юшку. І Льонька знову походжав навколо базару в супроводі своїх янголів, хитро посміхаючись. Яшко робив фокуси не тільки з картами. Існували і інші ігри на гроші – мотузок, кільце, стаканчик, наперсток. Всі вони були побудовані на трюках, що вимагали неабиякої спритності і майстерності. Для нас, дрібної шпани, – вважалося за честь пригостити Льоньку Келлера квартою холодної води чи мадярською сигаретою. Та він жодного разу цим не скористався, завжди розраховувався. Льонька непомітно придивлявся до нас із Йосели. Якось у скверику дозволив нам побренькати на його гітарі. Уважно стежив за нашими пальцями і зробив висновок. «Ну і музикальні ж ви, пацани!» Такими довгими пальцями можна заробляти великі гроші. І блиснув фіксою, загадково підморгуючи Іванові з Грицьком. З осені він наблизив нас до себе, пригощав насінням, цигарками, залишав досмоктати бичка, під час вечірньої пиятики з друзями навіть бризнув нам у склянку